Играю на цьому мероприятии. Чотири мішка. Художника, художника на юбілею, знаменитого художника скульптора. Ні, не в Юре, не в Юре. Ти поняв? Ага, в Сумах попросили мене. Оце тиждень безпреривно граю. То в Недригайлові, то в Конотопі. Це ж ідеологія, нода, ти що? Єлі добрався, там і аварія була даже. Я розкажу тобі подробно. Це ж козацький дух піддержати треба скрізь. Це ж ідеологія. Піддержуй. Це ж ідеологія. Які сильні хлопці. Свобода піддержав. Це що, гаряча кров, хлопці. Їх є ідеологія. Та різні були. Ну це Конотопську битву ми відзначали. Це сильно. Хорошо. Я не забуваю, Серега. Я подискую. Да, найду. Хорошо. Спасибо, Серега. Я думав, що то государственный народний контроль. Думав, що жінка. То товариш теж собіра горшки, все українське, кажу, найду. Пішли отак вокруг. Пішли.